227-й день російської агресії. Харків знову зазнав підступних ударів. У пів на першу ночі окупанти спрямували ракети по Салтівському та Основ'янському районах. Обстріл центральної частини Харкова. Предварительно ракетами. После прильотов в центре – пожары. По предварительной информации, горит одно из лечебных заведений Харькова, а также нежилое сооружение. Вранці стають відомі масштаби наслідків. Пошкоджений спорткомплекс, нежитлові приміщення, господарчі споруди, автомобілі, гаражі – є влучання на відкритих територіях. Осколкове поранення отримав 45-річний чоловік. Його стан середній. Про пожежі звітують рятувальники. В результаті чисельних вибухів сталося 4 пожежі за різними адресами. Горіли господарчі споруди, гаражі, автомобілі та офісне приміщення. Загальна площа пожеж склала близько 600 квадратних метрів. Всього до ліквідації пожеж за всіма адресами було залучено 19 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 100 чоловік особового складу ДСНС. Останній осередок пожежі був ліквідований підрозділами ДСНС о 4-й ранку. Обстрілювали окупанти і область, інформують у штабі оборони. Рашисти завдавали ударів по Куп'янському, Богодухівському, Харківському, Ізюмському районах. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, всього протягом доби госпіталізували 6 людей. Одного чоловіка в Харкові, один постраждалий у Харківському районі, 4 в Ізюмському внаслідок підривів на мінах. Триває розмінування Харківщини. Піротехнічні підрозділи ДСНС протягом доби вилучили та знешкодили 695 вибухонебезпечних предметів. Рятувальники та спецслужби також продовжують відновлювати нормальні умови життя на звільнених територіях області. На фронті точаться визвольні бої, інформують у штабі оборони. Збройні сили України крок за кроком відсувають ворога та наближують нашу перемогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківський «Ізвістія». Вирва на території скверу, вибиті шибки у житлових багатоповерхівках, а неподалік практично вщент розбомблена будівля спорткомплексу. Це наслідки нічних ракетних ударів, що нанесла Росія по центральній частині Харкова. Ніч на суботу, згідно інформації від силовиків по двом районам міста – Салтівському та Основ'янському – окупанти скерували 4 ракети. 3 удари були нанесені по спорткомплексу, що Росія бомбить вже не вперше. Первые прилеты были в здание фитнес-клуба 8 августа. Развалили где-то процентов 70 спортивного клуба. Второй раз было 8 сентября. Развалили еще часть фитнес-клуба и офисных зданий. И третий раз было вот сегодня ночью. Основное здание фитнес-клуба развалили, стоянку развалили и медицинский центр. То есть в общей сложности в клуб попало 7 ракет. После того, как первые ракеты прилетели, конечно, я сильно расстроился. И опять было непонимание, почему, что там такого ценного, почему в мои здания, спортивные, офисные, прилетают ракеты. Второй раз я уже не удивлялся особо, потому что понимал, что у людей точно с мозгами большая беда. Ну а третий раз это просто уже вызывает нервный смех. На території спорткомплексу силовики провели слідчі дії і вилучили уламки ракет. Їх направили на відповідну експертизу. За попередньою інформацією правоохоронців, це були ракети типу С-300, модернізовані під клас «Земля-Земля». З самого ранку територію довкола зруйнованої інфраструктури та пошкоджених будинків прибирають комунальні служби. Мер Харкова оглянув місця нічних обстрілів та поспілкувався з місцевими жителями. На переконання Ігоря Терехова, країна-окупант в такий спосіб намагається залякати Харків. Російський агресор вже дуже коварен. І то, що продовжуються обстріли інфраструктурних об'єктів, як ви знаєте, культурних об'єктів, досуга, звісно, вони сьогодні є. І для чого це робиться? Да? Для того, щоб не було нормальної життя у людей. Для того, щоб не дати нам нормально перезимувати. Для того, щоб, знаєте, не було настроєння, емоцій у людей. І все время враг держить нас в напряженні. Але я впевнений, що ми мужественні, ми харківчані, ми вистоїмо, ми побідемо.
Під час сьогоднішніх нічних ракетних ударів у Харкові постраждала людина, у неї уламкові поранення. Наразі, повідомив міський голова, з нею працюють медики. Олеся Куполюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харківські «Ізвєстія». 8 жовтня близько пів на першу окупанти обстріляли Основ'янський район міста Харкова. Ракета влучила у земельну ділянку у парку відпочинку. Внаслідок вибуху утворилась воронка діаметром 3 метри та глибиною 1,5 метри. Від вибухової хвилі зазнали руйнувань дахи та віконні блоки сусідніх житлових та адміністративних будівель. Також російська армія завдала ракетний удар по житловому масиву в Салтівському районі міста Харкова. Пошкоджено низку будинків та спорткомплекс. Отримав поранення 45-річний мешканець. За попередніми даними, окупанти випустили по Харкову ракети типу С-300 з Білгородської області Російської Федерації. Вранці у тимчасово окупованому Криму спалахнула пожежа на залізничній гілці Керченського мосту. Частину переправи миттєво охопило полум'ям. За словами місцевої влади, ушкодження отримало також дорожнє полотно. Як повідомляють російські ЗМІ, стався підрив вантажного автомобіля, що призвело до спалаху 7 паливних цистерн залізничного складу. Армія РФ вночі обстріляла Харків. Окупанти нанесли 4 ракетні удари по Салтівському району Харкова і один ракетний удар по Основ'янському. Пошкоджений спорткомплекс, нежитлові приміщення, є влучання у відкриті території. Попередньо госпіталізована одна людина. Пожежу гасили до ранку. Атакували із Градів і 3 громади у Дніпропетровщині без постраждалих. У ЄС хочуть створити фонд в 100 мільйонів євро, що дозволить Україні напряму купувати озброєння в Європі. Таку пропозицію зробив президент Франції Еммануель Макрон на неформальному саміті ЄС-27 у Празі. Про це повідомляє міжнародне видання Reuters. При цьому інформацію про те, як відреагували лідери країн ЄС на таку пропозицію, видання не повідомляє. Виконавча рада МВФ схвалила надання Україні 1,3 мільярди доларів. Як зазначили у фонді, пакет допомоги задовільнить потреби платіжного балансу України та підтримає її кредитоспроможність. Запорізька АЕС повністю знеструмлена через нічні обстріли РФ. Про це повідомляє «Енергоатом». Про наслідки обстрілу написали і МАГАТЕ. Пошкоджено лінію електропередач, яка постачає електроенергію на 6-й реактор Запорізької атомної електростанції. В автоматичному режимі увімкнулись дизель-генератори. Наявних запасів дизельного пального для їх роботи в такому режимі вистачить на 10 діб. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 30 ударів. Генштабом ЗСУ підтверджено ураження 24 місць зосередження озброєння та військової техніки, а також 6 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони збили 2 ворожих гелікоптери. Тут колись було тихо та затишно, було все по-домашньому, кажуть мешканці селища Кулиниче, що у Немишлянському районі, поки сюди не прийшла війна. З першим свистом ракети снарядів тут всього цього не стало. Прилетіла така ракета. Ракета забрала життя. Наташи з першого етажа, Славик зі другого етажа опустився, пліти рухнули, всі опустилися вниз. Ми на другому етажі спали в коридорі. Підняло, двері вибило наружу в коридор. Підняло, сорвало шубу всю, тому що без світу, без газу, без тепла ми були. І вискочили бігом крики, вискочили бігом, давай. Пожар, хорошо ведра були, затушили сразу і давай Наташу доставати. Наташу, Вовку, ребенок прибіжав весь окровавлений. Ми йому все зробили. Ті приїхали, правда, сразу служби. Но поки не приїхали, Наташу витащили, положили на лавочку всі. Бігом собрали які торби і побіжали туди, а хлопці почали газ перекривати.
Тяжело сказать, как можно выразить то, что сейчас на сердце. Каждый день бабахкают, каждый день собака в шоке, бегом прячешься, сам нервный, на антидепрессантах, боишься каждого стука, вообще машина этот самый стукнет, а ты думаешь, что оно прилетело, потому что такой удар ты получил по голове, я как раз лежала к дверям, и такой удар получился, это же стекла все посыпалось, вот этот звон, это просто, не рассказать, не передать. 2 месяца я была вообще в шоке, а потом немножко вернулись домой, вернулись 2 месяца, мы в Александрии сидели, 2 месяца вернулись, начали потихоньку, дом есть дом. Единственное, что вынес из этого, что жизнь самая ценная, больше ничего не имеет смысла. Ни накопления, ни картины, которые я вышиваю, вообще ничего. Жизнь. Потому что вот это, видя, как Наташу, мы вытащили ее, она говорила мне: «Тетя Наташа, я здесь, я никуда не уеду, никуда не уеду». И мы в последнее время смотрели, она все время с этим... с Владом, кофе попить вместе тут. Я говорю: да что ж такое оно? Вот так. Она не могла набыться с ребенком. Понимаете? Она не могла набыться с ребенком. Видно, подсознание, вот это вот все, оно чувствовалось, или Бог его знает. А теперь оно у меня стоит вот так, пеленой. Теперь своим детям вот относишься. И каждая встреча как будто последняя. Жить не хочется. Вот такой жизни. Не жить не хочется. Ничего. Я бы сразу убила, чтобы и так инвалид я. А то вообще убила бы, чтобы я и свет тут. Ничего хорошего. И диабет, и грудная жаба, и позвонок. Я же не могу ходить. Ну ничего. Я больной человек, еще и депрессия вдобавок. Ничего не хочется, ни жить, ничего. На себе руку наложить. Та хоч би накрила, щоб я туди хоч перейшла, не тинялася везде. Як бомжиха. Всю жизнь проробила, щоб пожити хоча б, а воно не дало, не вдалося пожити. Ну зачем же людей так вбивати і здіватися? Без жилья, без кола, без двора, без нічого. І живи як хоч. Нічого хорошого. Кожен день хуже і хуже, і хуже. Тут трохи хоч зараз утихло, хоч чуть-чуть. А наскільки воно, може, ще хуже буде, чим це. Так що нічого хорошого. В поселке Куленичи пострадал практически каждый второй дом. Были артиллерийские обстрелы, поэтому всевозможные разрушения, кровли, несущие стены, перекрытия, плиты, очень много разрушений. Все так и не перечислишь. Скажем так, есть около 2-3 десятков, которые можно восстановить, и мы сейчас ведем тут восстановительные работы, пытаемся это сделать. По этому дому был прилет 2 снарядов, через кровлю попало в квартиру, естественно, повреждены несущие стены. Сейчас ведется разборка, затем, естественно, будем собирать заново эти все несущие стены, также будем переделывать кровлю, перекрытие, балкон. Достаточно сложно и долго.
Работы очень много, тут нам предстоит. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін, Харківські Звістя. Українцям пообіцяли компенсувати вартість зруйнованого окупантами житла. У проєкті закону на 2023 рік, кажуть урядовці, закладено механізм і фінанси, за допомогою яких люди зможуть отримати компенсацію, не чекаючи репарації від Російської Федерації. Якщо житло вже неможливо відновити, пояснюють урядовці, власнику обіцяють дати гроші, щоб він зміг придбати квартиру чи дім, причому там, де захоче. Це будуть цільові гроші. Ти їх будеш отримувати там у вигляді, скажімо так, як віртуальних грошей, але ти їх зможеш використати безпосередньо на придбання метрів квадратних. Неважливо, де в тебе було зруйноване житло, ти можеш обрати будь-який населений пункт України і придбати собі, ти будеш як людина, ти будеш обирати ні місцева влада, ні державна влада, ні якась там ще агенція, а людина буде сама обирати, де вона хоче, по-перше, жити і яку саме там, чи квартиру, чи будиночок вона буде придбати. За словами ініціаторів проєкту, зараз житло класифікують як зруйноване, таке, що не підлягає відновленню, та пошкоджене, яке можна відремонтувати. До процесу відновлення пошкодженого житла долучилися військові державні адміністрації та мерії. І до опалювального сезону планується відремонтувати максимально можливу кількість будинків. А от зі зруйнованими будинками складніше. В уряді визнають, що буде непросто вирахувати суму збитків. Для цього планують розробити відповідний алгоритм з прив'язкою до регіону, враховуючи, був це багатоквартирний будинок чи приватний сектор. Урядовці обіцяють, що компенсації вистачить для придбання приблизно такого ж житла, яке було знищено. Це не буде так, що там дають якусь невелику суму, і ти вже потім не зможеш нею скористатися. Будуть ці гроші. Якщо в тебе є там свої гроші, власні заощадження, ти зможеш там додати, наприклад, і придбати собі житло в Києві там чи у Львові, якщо, наприклад, людина захоче. На думку урядовців, ідея свободного вибору місця проживання доречна, адже люди хочуть жити там, де є робота. Тож грошовий еквівалент відшкодування збитків – це оптимальне рішення. Але все це стане можливим, якщо відповідний закон ухвалять, бо поки що це лише проект. І хочеться вірити, що вже наступного року люди матимуть достатню суму грошей на придбання нової квартири чи будинку. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харківські Звісті. Ніякої музики. Транслювати чи слухати її в громадському транспорті та медіапросторі заборонено. 7 жовтня набув чинності відповідний закон. Так, з п'ятниці вона вже не звучатиме, оскільки в Комітеті гуманітарної та інформполітики вважають це акустичним насильством. Водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено відтворювати в салоні автобуса музику, звуки фільмів чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Заборона стосується як міського транспорту, так і приміських, міжміських, міжнародних маршрутів. Заборона на шум стосується не лише водіїв, але й самих пасажирів. Водій має право висадити порушників тиші. Цим законом із 7 жовтня також заборонено публічне відтворення фонограм, відеограм чи кліпів російських співаків. Окрім музики, в громадському транспорті публічно в медіа заборонено відтворювати фонограми, відеограми чи кліпи, що пов'язані з країною-агресором. Також, згідно змін до українського законодавства, заборонено проведення будь-яких гастролей для російських співаків. Забороняється організація та проведення гастрольних заходів, учасниками яких є музичні виконавці-співаки, які є громадянами держави, визнаною Верховною Радою України державою-агресором. Крім учасників, які включені до переліку музичних виконавців-співаків держави-агресора, які засуджують агресію проти України у порядку, визначеному частиною 2 статті 15 Закону України про культуру. В українських медіа також не можна транслювати фільми чи передачі, в яких хоч один з фігурантів матеріалу віднесений до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуен та Андрій Пакулов. Харківські Звісті. 2435 пар. Саме стільки українських наречених, за даними Міністерства юстиції, уклали шлюб за новими правилами. Сталося це за період з 7 березня до 30 вересня цього року.
Цей порядок було затверджено постановою уряду, якою в умовах воєнного стану врегульовано порядок проведення відділами державної реєстрації активів цивільного стану, державної реєстрації шлюбу певних категорій осіб, зокрема військовослужбовців. Тож наразі виняткові наречені можуть одружитися як у присутності обох закоханих чи одного з них, так і за їхньої відсутності, наголошують у відомстві. На сьогоднішній день з-поміж укладених 2,5 тисяч шлюбів без особистої присутності одного з наречених одружились більше тисячі пар. Близько 1300 шлюбів зареєстрували командири військовослужбовців. І 32 пари одружились у лікарні, а засвідчив акт керівник закладу охорони здоров'я. У Харкові та області нові правила укладання шлюбу не мають широкої популярності, а от в інших регіонах користуються попитом. Найбільше актових записів про шлюб за особливим порядком його державної реєстрації складено відділами державної реєстрації актів цивільного стану Києва. Там зареєстровано 322 шлюба, у Дніпропетровській області – 275, Львівській – 165, в Одеській – 137 та Черкаській області – 142. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харківські Ізвістія. Фахівці цієї стоматологічної клініки відновили роботу вже за 2 тижні після початку повномасштабної війни. Почала роботу 11 марта. Первоначально наша задача була допомогти Нацгвардії, воєнним, поліції, ДСНС. Спочатку, кажуть, працювали у 3, поверталися до роботи навіть із безпечних регіонів України. Ну, ми їздили в п'ятихатки, на Буч ми їздили, допомагали. В принципі, там, де є пацієнт, блокотить голову, там ми і працювали. Вихідними ж виїжджали в сірі зони та найбільш обстрілювані райони Харкова. Працювали у польових умовах. Деякі рази ми були на території дитячого садочку. Були ще деякі місця інші, поки що не можу про них розмовляти. Невідкладну допомогу українські захисники можуть отримати тут безкоштовно. Є якась припухлість або щось непокоїть дуже сильно, таку невідкладну стоматологічну допомогу надаємо безкоштовно. Також бійцям надають до 70% знижки на певні послуги. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Харківські Звістя.